Вас вітає студентське телебачення «НУК ТВ». В нашому сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про останні новини життя нашого університету. Отже, дивіться в 19-му випуску «НУК ТВ» про наступне. Презентація проєкта «Літературу в маси». Театральна постанова студентів кафедри прикладної лінгвістики. Засідання вченої ради Національного університету кораблебудування. Весна – пора творчества, и поэтому Гуманитарный институт Национального университета кораблестроения любезно пригласил нас посетить презентацию нового проекта «Литература в массы». Подробности смотрим в сюжете. 20 апреля в Национальном университете кораблестроения состоялась презентация долгожданного проекта «Литература в массы». Историю создания этого творческого проекта раскрыла аудитории уже всем известный писатель НУК Александр Рыжков, который и являлся его инициатором и идейным вдохновителем в компании со студенческой республикой НУК. Проект растет, я вижу, люди заинтересованы, молодежь заинтересована, и уже есть несколько претендентов, которых я с радостью буду продвигать для публикации. Организаторы очень тщательно подошли к подготовке проекта, поэтому презентация проходила очень интересно и познавательно. А также была проведена лотерея, призеры которой получили диски с аудиорассказами Александра Рыжкова. Мы считаем, что вся молодежь, которая здесь выступала, они настолько все разные и интересные. Было очень-очень интересно послушать всех. Я думаю, что этот наш проект – это начало нашего такого литературного клуба. И надеемся, что все-таки это поддержат и студенты, и вся творческая молодежь нашего вуза. Также был презентован и роздан всем желающим последний сборник издательства нашего университета «Осенний этюд» пера сотрудника НУК Михаила Беликчи. Решил ознакомить наших сотрудников, наших студентов с некоторыми моими сочинениями. Лишь недавно, когда узнал, что у нас есть такой хороший очень проект, прекрасный, который позволяет нашим авторам открыть себя более полно и узнать нашим сотрудникам и студентам, что у нас есть такие авторы. Новый проект также предоставил возможность талантливым преподавателям и студентам поделиться своим творчеством с полным залом аудитории. На кафедрі прикладної лінгвістики кожного року студенти інсценують твори відомих авторів. Студенти переважно обирають класичні твори, аби популяризувати їх серед молоді. І сьогодні, 21 квітня, ми маємо чудову можливість насолоджуватися твором Оскара Вальда «Як важко бути серйозним» у виконанні другого курсу кафедри прикладної лінгвістики. Спектакль пройшов на ура. Студенти виклались наповну. Їх виступ був неперевершений. Вони грали, немов справжні актори. Незважаючи на те, що це був їх перший виступ перед широкою аудиторією, їхнє хвилювання було майже непомітне. Режисером постанови була мовчан Луїза Степанівна, викладач кафедри прикладної лінгвістики. Саме вона допомагала студентам подолати хвилювання. На нашому факультеті прикладної лінгвістики кожен рік у нас така традиція. Студенти второго курсу всі, незалежно від того, хорошо вони знають англійський, плохо, актери вони чи ні, всі приймають участь в спектаклі. Обычно это английская или американская классика. И вот в этом году у нас был спектакль «Как важно быть серьезным» по пьесе ирландского писателя Оскара Уайльда. Глядачі були в захваті від побаченого і ще довго не вщухали аплодисменти. Всі запрошені вітали студентів з дебютом. Після спектаклю актори ділилися своїми незабутніми враженнями. Конечно, мы очень сильно волновались, но на самом деле нам очень понравилось. Спасибо большое Луизе Степановне за такое выступление, за этот день. Мы очень счастливы и рады. Хотели бы вы еще выступить? Конечно, было бы очень интересно хотя бы еще в одной пьесе сыграть, потому что это такой задор, это столько впечатлений, это очень приятно для нас, для всех. Поэтому нам очень понравилось, мы рады, что у нас все получилось. Большое спасибо нашему руководителю. Зараз ми перебуваємо на вченій раді Національного університету кораблебудування, на якій зібралось більше 80 поважних людей нашого університету. Хочеться відмітити, що цей захід вперше проходить у корпусі Інституту автоматики та електротехніки у відновленому актовому залі.
29 квітня проходила вчена рада Національного університету кораблебудування, в якій приймали участь декани інститутів, професори, вчені та наукові працівники університету. Нагальним питанням ради був звіт ректора Рожкова Сергія Сергійовича про здобутки університету за 2009-2011 рік. Найпершим питанням було нагородження новими званнями професорів-доцентів та вручення грамот студентам-аспірантам за досягнення в науці. У своїй промові ректор розповів про його майбутні плани у створенні в усіх корпусах університету їдальні кафе «Камбус», яка буде відповідати усім європейським нормам. Також усі сили будуть спрямовані на заклик нових абітурієнтів з інших країн, збільшенню професійного складу та відкриттю нових спеціальностей. За ці два роки був створений осередок студентського життя «Студентська республіка» та електронний підручник, у якому можна знайти в електронному виді більшість підручників нашої бібліотеки. Також університет взявся за реконструювання усіх навчальних корпусів та відновлення славнозвісної яхти «Ікар». Відмітимо, що рішенням ради було затверджено і надалі проводити засідання ради університету у актовому залі Інституту автоматики та електротехніки. Це були всі новини на сьогодні. В наступних випусках НУК ТВ ви дізнаєтесь про інші новини життя нашого університету. До нових зустрічей!